Молодіжний простір всі свої вже відомий у Смілі креативними та корисними справами. Це активні непосидючі хлопці та дівчата, що завжди прагнуть свій вільний час використовувати з користю. Нині вони садять соняшники. Місце для майбутньої яскравої галявини обрали в центрі Сміли. Ми добре вибирали місцевість, де саме це зробити. І обрали місце біля дошки пошани, тому що наче сонце постійно буде навпроти цієї галявини, і соняхи будуть постійно дивитися на місто. Нам комунальник допоміг із насінням, нам комунальник допоміг із локацією. Вони тут трохи прибрали, покосили. І сьогодні нам допомогла трохи погода, ми вирішили посадити таку алею із соняхів. Ми зібрали молодь нашого молодіжного центру, також це мої колеги з Центру соціальних служб дітей та молоді, їх діти. Перехожі, да, фотографують нас, машини нам сигналять, підтримують. Така активна робота молоді у вихідний день дійсно привертала увагу багатьох перехожих. Хтось просто підтримував словом, а хтось і ділом. А нам допомогли, нам купили мусорних пакетів, тому що сміття, щоб не залишати після себе. Нам купили, принесли такі грабельки невеличкі, то теж допомагає. Ну, це приємно. Не залишився байдужим і депутат міської ради Олександр Ткаченко. Всім, хто активно працював над створенням клумби, він приніс смаколиків. Це, звичайно, неабияк підбадьорило молодь швидше завершити роботу. Але ще більше, твердять юні квітникарі, їх тішить думка побачити вже соняхи у всій красі. Ми волонтери всі свої, ми сьогодні приєдналися до цієї акції, аби чимось покращити трішки наше місто, щоб люди, проходивши повз, могли подивитися, поглянути на це все і покращити собі якось настрій. Аби люди дивилися не тільки на ями на дорогах, а ще й помічали щось краще навколо себе. Для того, щоб з'явилась галявина з декоративним соняхом, потрібно було спочатку перекопати землю і ретельно видалити весь бур'ян, з чим молоді люди справились. Маючи близько 400 насінин 5 різних сортів, спочатку проєктували дизайн клумби. Соняхи мають вирости різної висоти. Тож, якщо все зійде і виросте, то на клумбі позаду будуть найвищі квіти біля 2 метрів, а потім градація на зменшення до 30 сантиметрів. Тримали ініціативу дітей працівники Смілянської центральної бібліотеки. Вони висадять петунії у горщиках і повісять на вже встановлені конструкції, а також будуть поливати новостворену клумбу.